З нами на зв'язку Валентин Мамусюк, автор петиції про ліквідацію департаменту муніципальної варти. Вітаємо, пане Валентине. Доброго дня. Пане Валентине, ви створили вашу петицію 24 серпня, і буквально за три дні вона набрала необхідну кількість підписів. А для розгляду Луцькою міською радою, нагадаю, потрібно 300 підписів. Ну, сьогодні уже 4 дні минуло, 357 підписів. Очевидно, що ця петиція дуже актуальна, і лучани підтримують вас. Створюючи цю петицію, чому ви її створили? Ну, власне, уточнення. Назбиралися необхідна кількість голосів за 2 дні і 10 годин ночі. Я це спостерігав. 300 з копійками голосів було. А чому? Що на спонукало мене створити дану петицію? Скандал навколо вилучення працівниками муніципальної варти в стареньких пенсіонерів, бабусь, дідусів різної городини і того краму, яким вони продавали. Тобто просто це вже остання крапля, ніби живемо в паралельних реальностях. Ніхто не хоче зважати на те, що реально цим старшим людям доводиться в наш невеликий час виживати, і вони хочуть заробити якусь копійчину, продаючи, власне, те, що вони виростили в себе на городах. Очевидно, ви чули чи читали, як відреагував на цей скандал міський голова Ігор Поліщук. Ну, дослівно, він в четвер, 25 серпня, сказав таке. Він сказав про те, що що потрібно бабусі дати 100 гривень. От він сказав так, дослівна цитата: якщо людина не розуміє ваших вимог, це він звернувся до керівниці департаменту муніципальної варти Юлії Сиротинської, не йде на діалог, якщо вона відмовляється виконувати ваші законні вимоги і ви не можете знайти з нею спільної мови, то потрібно знаходити інші альтернативні шляхи. Якщо тих людей, які там були раніше, ви змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста, але знайшлася одна людина, яка категорично відмовляється це робити, то треба було інспектору муніципальної варти дати тих 100 гривень і купити в неї те відро яблук чи петрушку. Таким чином людина звідти пішла. Я ці 100 гривень вам віддав би. От як ви відреагуєте на цей коментар? Ну, тут реакція може бути однозначна. А мене дивує даний наш мер з своїми висловлюваннями, з поведінкою, ставленням до людей про якихось 100 гривень дістати, дати з кармана. Та, будь ласка, нехай департамент дістає по 100, 200, 300 гривень і прибавить в усіх цих бабусь їхні городи. Ну, я думаю, бабусі їм будуть вдячні. Питання не в тому, питання в іншому, що це є, ну, в першу чергу, міський голова. Він є обраною людиною на посаді і має виконувати ті вимоги, які ставлять до нього суспільство, а в даному випадку конкретно лучани. І в тому числі служба, департамент муніципальної варти, теж має стояти на сторожі лучан. Але не такими методами, як вони це роблять. Це якийсь середньовіччя, їхні методи роботи. Ну, інакше не скажеш, це якось дико, незвично. Ну, тобто це треба якось робити організованіше і щоб люди не скаржилися на їхню роботу. Та й взагалі не хочеться коментувати його слів, бо мені здається, що ця людина на даній посаді тимчасова, і після цього терміну, я думаю, що на другий термін він не потрапить. Пане Валентине, а ви не задумувалися про юридичний аспект сказаного Поліщуком? Адже коли муніципал купує за 100 гривень яблука там чи помідори, то другий може просто зафіксувати факт купівлі-продажу і скласти протокол. Тобто це, ну, подібно до того, як контрольну закупку роблять
сурогатного алкоголю. Я за те, щоб боролися з сурогатним алкоголем. Ну, але... З однієї сторони, якщо розглядати з юридичного аспекту, то так, бабця не права, що вона продає це в невстановленому місці. От, в принципі, і правильно з однієї сторони. З іншої сторони, питання в тому, що ринки, які були в місті, зокрема, за вокзальний ринок, привокзальний привіз, зокрема, старий ринок, на ДПЗ ринок, на Львівській вулиці ринок, їх, по суті, ліквідували і усунули можливість тим людям там продавати власне вирощену ту городину. Якщо виходити з юридичного аспекту, ну то так, тоді треба, щоб ці пенсіонери, бабці оформляли підприємця, платили єдиний податок і так далі. Мова зараз не про це, а про те, що має бути, як у всьому цивілізованому світі, людина виростила щось і мала би можливість його реалізувати, продати. Давайте створимо якісь місця, лотки, організовано, але давайте, щоб такі люди могли мати туди ще доступ до важливий аспект, щоб знову не прийшли підприємці, перекупники, і просто фізично видавили звідти звичайних людей. І навіть зважаючи на вартість оренди місць, не кожен пенсіонер може собі дозволити сплатити, привезти, продати на тих 100-200 гривень свого вирощеного товару і заплатити там за місце. Я не знаю, скільки зараз воно вартує, 70-80 гривень. Тобто, якщо це перекупить для них, це невелика сума. Якщо це пенсіонер, то це половина його заробітку, умовно кажучи. Пане Валентине, а на яку відповідь ви розраховуєте на вашу петицію? А відверто відповідь, я знаю, заздалегідь, яка буде. Петицію розглянуть, відповідь буде, що все в межах чинного законодавства, і її відхилять. Все. Але принаймні, я чого хочу я, щоб це було хоча б на слуху. Тому що діяльність департаменту муніципальної варти, вона є скандальною протягом всього періоду її існування. І не кожне місто в Україні має таку службу. І я не зовсім розумію, якими нормативно-правовими актами вони керуються у своїй роботі. Тому що під закон про національну поліцію вони аж ніяким чином не підпадають. І я не розумію, якщо вони от вилучають в бабусь це майно їхнє, називаємо це так, де юридичний аспект, де складений протокол, на підставі чого, де якісь фіксація цього і так далі. Тобто це один момент. Другий момент, те, що муніципальна варта, візьмемо теж скандальний досить в місті момент, що вони ганяють людей за паркування. З однієї сторони теж під тема паркування окремо, але теж цієї служби вона стосується, оскільки власників недорогих автомобілів, так, вони ганяють, але біля, наприклад, того ж самого Служби безпеки України, вони ніколи нікого не зачіпають. Тобто, якась є, має бути послідовність, а не вибірковість. До одних штрафуємо, інших не штрафуємо. Тому так, відповідь я розумію відразу наперед, що буде відхилено, але хочеться, щоб був резонанс і щоб якось дана служба, муніципальна варта, коректніше і лояльніше працювала. Скажіть, будь ласка, чи не зверталися ви, пане Валентине, десь більш якісь ще дієві? Петиція – це петиція, можливо, там до когось з міських обранців по округу, чи по, ну, які могли би це питання якось просувати на сесіях міської ради? Ні, я не звертався ні до кого, особисто мені в такому потребі не було. Тут питання глобальніше, хочеться, щоб не тільки порядок був муніципальній варті, а й в цілому в діяльності
діяльності міської ради, управління. Або, як бачимо, тут різних аспектів багато, і муніципальна варта – це лише один із аспектів. А окремою темою можна виділити, ну, я б не сказав скандальний, але скандальний теж ремонт проспекту Волі, на який виділені кошти, який не зроблений понині. І таких моментів є дуже багато, там чи реконструкція фонтану, за які кошти це зроблено, і так далі, так далі. Таких питань насправді є дуже багато, які потребують вивчення. І я хочеться, щоб прийшов час, щоб це було розслідувано належним чином. Ну що ж, будемо сподіватися, що рано чи пізно все стане на свої місця і скандалів буде менше, і влада буде працювати для людей, а не лише виконуючи якісь параграфи чи пункти, які сама ж і написала. Ну так, тому що наша влада забувається про те, що яке це угрупування у вигляді міста і держави, воно в першу чергу спрямовано на благо людей, а не проти людей. А в даному випадку наша влада працює проти людей. Хоча деякою мірою робота муніципальної варти потрібна. Не можна сказати, що вже геть вони не роблять не в тому руслі. Потрібна їхня робота в плані торгівлі сургатним алкоголем, різні спалювання сміття, яке люди допускали, різне засмічування і так далі. Їхня робота треба. Але якийсь має бути за ними більший контроль і за їхньою діяльністю, за їхніми витратами, розтратами. Ми теж знаємо, скільки витрачається з міського бюджету на утримання муніципальної варти. Тобто воно має бути прозоріше, і люди це бачити і відчувати, що це, що діяльність якоїсь служби приносить їм користь, а не тільки в суспільстві злість. Дякуємо, пане Валентине, за ці коментарі, за те, що вийшли з нами на зв'язок. З нами на телефонному зв'язку був Валентин Мамусюк, лучанин, автор петиції про ліквідацію в Луцьку департаменту муніципальної варти. Дякуємо вам. Дякую. На все добре.